Цибуля подорожчала у ціні у 2,5 рази. Традиційно недорогий овоч б'є рекорди у ціні. У роздріб цибуля перевалила вже за $1.5 за кілограм. Пані Вікторія, продавець, припускає, що зростання пов'язане з малою кількістю власного урожаю України. Ситуація з цибулею у нас дуже погана. Так як на півдні не було цибулі, не посадили і не вибрали нічого. Це все привозна цибуля – Голландія, Німеччина, Польща, і тому така ціна висока. Досить довгий період часу ціна трималась на рівні 30-35 гривень за кілограм. Довго трималася – 30-35, але так як вже на складах у них мало вже цибулі, тому вона виросла в ціні. Людей обурює таке подорожчання, і через це купувати її стали у меншій кількості. Пенсіонери, ну що вам сказати, навіть прості люди, 55, я рахую, що це дуже дорого. Ну, так в маленькому 50, така 55. В супермаркетах бачили самі, що 60 і вище. На думку жителів громади, така ціна на цибулю є занадто високою. Добре, хто робить у домі одна, дві, три людини. А так, де один чоловік робить, а троє безробітних, дуже важко. Єстественно, що трохи дорожче, тому що я рахую, що цибуля і банани по одній ціні – то абсурд. Пані Магдалина зізнається, що бере цибулю вже в меншій кількості, ніж раніше. Трошечки, да, вже коли йдеш вже купляти щось із цих овочів, фруктів, то вже трошечки обмежуєш себе, стараєшся того трошки взяти, того трошки, тому що вже весна і хочеться вітамінів, хочеться чогось цього смачненького, хочеться для домашніх щось смачненьке на вихідні приготувати. Але люди сподіваються, що з настанням тепла вартість буде нижчою. Думаю, що у нас скорше всього впаде, тому що починається сезон літній, весняно-літній, і буде свіже, от уже редиска з'явилася свіже. Я думаю, що ціни скоріше всього, що вони впадуть.